Я називаюся Любомир Воробій. Працюю на турфірмі «Відвідай». Я закінчував економічний факультет Львівського університету. Я працював головним економістом, начальником планового відділу, директором з економіки і фінансів крупного підприємства, яке вже не існує. У мене було хобі. Я хотів бачити світ, а хобі потрошку переросло в основну роботу, основне заняття, оскільки наші підприємства були знищені, порізані на металолом. І хобі, яке я мав на вихідні дні, субота-неділя, переросло в роботу. Коли я почав займатися цим, мені хотілося бачити світ, бачити людей, спілкуватися з людьми, мені хотілося дізнатися більше. А потім я побачив, що я з людьми можу нормально спілкуватися, людям зі мною цікаво, і це дало мені ще більшої наснаги. Оскільки я завжди цікавився історією, географією, і навіть на ці теми щось там і написав в свій час, то це якраз дуже гарно лягло в тему. І я почуваю себе зараз і істориком, і географом, і оповідачем, і навіть до деякої міри актором. І мене десь більше року вмовляли, щоб я освоїв Закарпаття і супроводжував групи на Закарпаття. Я вперто відмовлявся, але зрештою одного разу поїхав. Мене запросили просто поїхати туристом. І настільки я полюбив Закарпаття, що зараз не уявляю собі навіть життя без того, щоб я раз на тиждень хоча б туди не поїхав. На Закарпатті є величезна різноманітність. Оцю різноманітність я найбільше люблю. І дуже багато є речей, які можна і треба сприймати виключно з гумором, який ми там зустрічаємо. І один з таких афоризмів Закарпаття: від справжнього інтелігента ніколи не повинно тхнути вчорашнім перегаром. Від нього завжди має бути чутиться запах свіжої випивки. Шановні друзі, я дуже щасливий всі ті роки, відколи я працюю на цій турфірмі. Я надіюся, що у вас це щастя також, почуття є. Будьмо патріотами своєї фірми. Любімо турфірму «Відвідай», любімо Україну.